розкладемо на множники. В нас є y помножити на a мінус c плюс 5a мінус 5c. Нам зараз у нас сума, але нам потрібно отримати добуток. Для цього я бачу, що в нас є два доданки 5а мінус 5c. 5 в них спільний множник. То я об'єднаю їх в групу. Тепер винесемо спільний множник. Y помножити на а мінус c плюс 5 винесемо за дужки. В дужках залишається а мінус c. Тому що, оскільки в дужках був мінус, тому я і поставив знак мінус. Дорівнює. Ми бачимо, що тепер у нас є спільний множник а мінус c. Тому винесемо його за дужки. А мінус c. Тепер, якщо ми ось оцей весь доданок поділимо на а мінус c, то отримаємо y. А якщо ми ось оцей весь доданок поділимо на а мінус c, то отримаємо 5 плюс 5. Отже, маємо добуток. Завдання виконано.